химичных, биологичных, сейсмичных, гидрологичных та гидрометеорологічних катастроф, епідемій, безлюддя та епіфеузії. Номенклатура матеріальних резервів переглядається підлягою перегляду за необхідністю. Із метою запобігання поширення на території області гострої респіраторної хвороби COVID-19 спричиненої коронавірусом, відповідно до подання департаменту головою облдержадміністрації було видано розпорядження 121 та 175, якими внесені зміни до номенклатури накопичення регіонального матеріального резерву. На підставі зазначених розпоряджень у регіональному матеріальному резерві збільшена кількість засобів індивідуального захисту, медичних засобів, механічних оприскувачів, одноразового посуду, засобів індивідуальної гігієни. У 2020 році заплановано здійснити накопичення регіонального матеріального резерву на суму понад 5,5 мільйонів гривень. В районах області місцеві матеріальні резерви на 19,6 мільйонів гривень. Станом на 1 липня 2020 року здійснено накопичення регіонального матеріального резерву на 76%. І на сьогоднішній день Полтавська область в цьому напрямку займає друге місце по Україні. Однак, на жаль, місцеві матеріальні резерви на сьогоднішній день накопичені всього понад 41%. У другому кварталі 2020 року відділом фінансового та ресурсного забезпечення департаменту до регіонального матеріального резерву придбано 550 респіраторів, 217 протиепідемічних костюмів, 300 кг дезінфікуючих засобів, 100 літрів антисептичних засобів, 15 мотооприскувачів, 600 комплектів засобів індивідуальної гігієни, майже 3 тисячі медичних масок, по 500 пар латексних та нітритових рукавичок. Крім закупленого